Тут розповідаємо історію нашого будинку, будуємо з нуля своїми руками. Ми вирішили зберегти кожен момент у форматі відео-щоденника, щоб не забути, з чого все починалось і як крок за кроком ми йшли вперед. На каналі є плейлист, де з першої і до останньої серії видно весь цей шлях з усіма труднощами, зусиллями і маленькими перемогами. Ви вже бачили, що ремонт ми доробили, але як це все відбувалося, пропоную глянути і зазирнути в минуле, щоб отримати порцію натхнення і позитиву. Ну що, поїхали! Так, ідемо, піднімемо, що там мій коханий доробляє. Дуже гарно. А в мене ще роботи додавалося. А це все тепер треба буде десь щось поклівати, сітку ще наклеїти, так пофарбувати, потім герметиком пройти, бо ми тут не хочемо плінтус. Так що ось так. Ага, ти робиш ту штучку. Підсвітку. Розпочала уже збір насіння. Це мої помідорки. Так, по сортам підписала. І ось так я їх висушую, складаю потім конвертиком. І вже на весну, коли я сію, починаю відколупувати оце все. Я собі винайшла цей метод і мені так подобається. Так мені набагато легше. Ось так. І ось сюди поміщаю його. І там воно собі проходить сушку. Оце вчора зробила, а ці вже давніше стоять. Піднімаємось. Так, останню сходинку вже зробив. Так, трошечки підпер її. І от така краса виходить. Вау, дуже гарно. Все, і на наступний тиждень тоді буде ось це діло. Та, Мась, виходиш сюди? Іди, піднімайся. Знайомиться. І нарешті я розпочинаю свою довгоочікувану клумбу. Моїй радості немає меж. Як я люблю це діло не передати словами. Поїхали! Ось так поки прикидаю. Ще не саджаю, поки ходжу, думаю, туди-сюди. Дивлюся на ширину дорослого куща.
І так, щоб воно якби і зімкнулося, але щоб одне одному не заважало. Так, ось це невеличким росте, воно, напевно, оце його вже й буде висота. Бо на задньому фоні буде стіна з винограду, потім йде піровський, цей сорт, по-моєму, в дорослому вигляді має 1,2 метра. Далі середнім ярусом будуть піони. І тут понизу я хотіла ось ці злаки. Це є Карлі Роуз, пенісетум. Тут буде поки що пустувато, бо я ще думаю, тут будуть піони середній ярус, це є Сара Бернард. Я бачила в дизайнерів, вони ще сюди в пару дають оцю троянду помпони. Троянду помпонелу, чи як вона називається, вже забулася. Така помпончиками йде. Я ще думаю, бо я хотіла сюди ехінацею ще підсадити, де буде пропуски і дельфініум. Я ще думаю, там я поки що залишаю це місце, бо мені дуже сподобалася ця клумба, що я побачила в дизайнерів, я так захотіла собі з трояндою повторити, але я не впевнена, чи я буду возитися з цією трояндою. Я не дуже хочу, я навіть піони не дуже хотіла, просто це є улюблені квіти моєї Яни, тому я вже так їх сюди втиснула. А ще побачила якби зразок, клумбу з тими піонами і злаками, мені сподобалось. Так що, в принципі, я їх повторила. Потім моя любов – це Вероні Каструм, обожнюю її. Звичайно, хотіла я її блідорожевою, але такої не було в наявності, це на пошті зламалося. Тепер треба відчепити, відросте, буде новеньке. І, звичайно, Вероніка в ніжки сюди. Ось так повторюю Вероні Каструм, ось так повторюю, і сюди пішла в мене Вероніка сюди. Тут я ще не знаю, що я тут в куточку посаджу. Там ще виноград треба на шпалеру піднімати. Ну і, звичайно, цей барбарис нікуди не переїде вже. Якби я планувала клумбу, тут його би не було, звичайно, але вже хай буде. Ще раз зараз пробіжусь, гляну, чи не затісно їм буде. Я якби хочу, щоб вона дуже щільна була посадка, але все рівно треба врахувати, щоб воно йому було не затісно. Ну і що з лавандою, я трошки розгубилась, тут бо не плантація лаванди продовжує, і я не знаю, що це за сорт, бо є такі дуже високі і здорові кущі, а є така менша лаванда, я щось не впевнена, що то в мене за лаванда. І я не знаю, і я вже її так буду садити, напевно, ось так розкидаю її. Бо мені здається, що вона як таким кущом виросте, це буде взагалі. А якщо буде меншим кущом, то я тоді ще щось сюди в ножки йому низеньке добавлю, якщо буде вже пустувати. Ну, все рівно це буде клумба ще по ходу щось там допрацьовуватись, тому що якщо тут буде пусто, ще щось підсаджу. Ось так. Ну, ще походжу, подумаю. Ще зараз ось так попідсовую. Одним словом, ще зроблю останні штрихи і вже буду пропалювати оцю агротканину. Зараз Васю покличу. І потім ще привезли землі з лісу. Буду мішати його з гранулами, маю міндобриво. І ось так посаджу вже на осінь. Рослини саджають аж до грудня. Спокійно вони приймаються. Це я взнавала в розсаднику. Це є великий міф, що не можна садити. У мене дуже багато рослин посаджені іменно взимку. Ялинки, особливо сосни, я садила взимку, тому що в нас не було коли. І все воно прекрасно мені перезимувало і дало ріст навесні. Так що ось так. Маю ще шавлію. Це з насіння шавлія. Ну, десь, я не знаю, куди я ту шавлію діну, тому що тут тінь. Не знаю. Тут в тіні плантація Астільп, сорт Мейнц. Хосту сюди дала, бо вона в мене була теж в тіні, її посадила. Вона вже прийнялася, вже дала нові паростки. Ну і кору. Я отут сижу і її товчу, і потім я нею мульчую. Мені ще лаванда одна залишилась. Я не знаю, куди її втиснути. А це моя улюблена позиція митця. Думала і придумала йти скупнутися в басейн. Як він рятує в таку спеку, не передати словами. Ніби на курорті побував. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. I've
we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what a lie that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Так, розпочала я після обіду посадку. Посадила вже Вероніку. Ось так заміняю цей ґрунт на лісовий. Викопую яму, заповняю її лісовим ґрунтом. Зверху теж лісовий. Потім ще дам гранули. І так далі. Та Масянь зі мною. Красуня. І дружок зі мною щось дуже сумує. Йому зажарко сьогодні, та? Сьогодні якась прямо спека така. Та дружок він от вас собі приходить до мене трошки любові попросити і далі спить. Так, все, погнали працювати. Я вже зйомки не буду вести, я вже, думаю, буду без зйомок, потім покажу, як вийшло. Ось так, має вийти добре. Васі сподобалось. Втиснув мені сюди ще лаванду, каже, ну не видумай. То той карликовий сорт, який я бачив там якоїсь тьоті. Придумав, що це карликовий сорт. І взяв пихнув, каже, давай сюди, саджай його і все. Добре, послухаю я його. Так що, погнали. Так, Вася там наверху шліфує мені ще сходинки, щоб ми вже робили другу сторону. А Андрія поставили поки що фарбувати ось ці перемички, перекладинець, чи як їх правильно назвати. Ось Андрій зараз відпрацьованим маслом від авто. Оце він собі зараз покриває. В наушниках собі щось там слухає і працює. Тільки щоб не згорів. І вже будемо робити огорожу. Я бачу, в нього своя якась технологія. Він прям заливає зверху і просто валиком розтягує. Ну, правильно, молодець. Я теж люблю видумувати нові технології. Я прям на ходу собі продумаю. Він такий самий. А це повний релакс. Це просто кайф ось так сидіти, підливати. Це взагалі не робота. Це просто неймовірна насолода. Коли дивлюсь на цю картинку, зразу згадую дні в нашому багатоквартирному домі, де я сиділа в дворі на лавці, дивилась на ці розвалені бетонні споруди, які ще були збудовані під час СССР, і мріяла про свій красивий сад. І ось тепер я в шоці, коли я дивлюсь на цю сцену, емоції переповняють. Знаєте, все-таки людина на природі відчуває себе набагато кращою і щасливішою. Зранку проснулася, прибіжала зразу сюди. Прийшла ще раз переміряти, чи точно повлазять мені в дорослому віці оці пінісетуми. Я прочитала, що цей сорт, ширина його в дорослому віці 50 сантиметрів, 70 може. Ну, одним словом, я собі взяла стрічку, поміряла. Так, здається, все добре. Все влазить, бо вони тут будуть якби 6 штук. Ось так, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ось там будуть така плантація пінісетумів. Вони такі повітряні, повинні поміститися. Трошки за них переживаю. Бо побачила другі сорти, то вони взагалі такі здорові. Спершу я хотіла брати Black Beauty, але мені порадили його на передній план не брати, а порадили ось цей на передній план. Бо Black Beauty взагалі такий розкидистий кущ, він не годиться на передній план. Я придумала, до речі, де я його використаю в своєму саду, але сюди мені порадили взяти оцей Карлі Роуз. Я його міряю, здається, має бути добре. 50 сантиметрів це... Так...
Ось так, 50 сантиметрів буде, так? Ну, має бути добре. А щось скажу, я розхвилювалася. Думаю, може я трошки за це саме. Мася! Мася! Ні, не їж мій пінісетум, не їж мій пінісетум. Макасін, не їж. Я тобі зараз дам. Чик-чик-чик. Маська, на мені ходить твоїсть травичку мою. Піони, коли вийдуть, я їх буду підв'язувати, щоб вони були таким трошечки зібраним кущом. Не сильно я дам їм розкидуватись тут, щоб мені помістилися і пінісетум, і піон одночасно. Не встигла я вчора досадити, в мене закінчилася земля. Вже тоді не будемо брати компост лісовий, вже візьмемо свій і якось так посаджу. Там Машка, ну що ти витворяєш? Ну ти дивися на неї. Ну що ти робиш? Масянь? Ти що вчепилася в ту квітку? Та відчепися. Не рухай. Ти бачиш, воно робить. Так що і Вероніка. Вероніка теж повинна поміститися. Ось ця от штука дуже велика і широка росте. Вона буде, забула ширину, вона така доволі розкидиста і висока. Висока, вона може десь досягати метр, я вже забула, скільки я дивилася. Зранку передивилася все і забула. Так, ну міскантуси, вони взагалі дуже великі ростуть. Я потім буду розрізати їм більшу дирочку робити. Ну, поступово по мірі росту буду я їх підпалювати ось там, ту агротканину, і ось так буду робити. Одним словом, все, я пішла ще раз переміряла, ну, вроді би все добре. Продовжую так далі посадку, як і планувала. Так буде добре. Але сьогодні неділя, я сьогодні не працюю, я просто вийшла так продумати все, чи все добре зробила. Дуже мені подобаються тут хости, вони вже відчухалися, я їм обрізала це листечко, те, що таке посохло вже. Але, бачу, прийнялося вже, почались нові пагони, так що все добре. Дуже міскантус відрізняється. Ось тут в тіньку він гірше виглядає, а ось там на сонечку ось така от висота. Він вже набагато вищий, а ось це щось дуже довго розкачується. Я думаю, що це напівтінь тут. Йому не дуже добре. Взагалі тут це сонячна сторона. Але ось цей сумах десь під вечір вже робить більше тут тіні, і воно вже, бачу, відстає. Хоча весь час тут сонце. Але хай буде. Я не буду вже його звідси забирати, хай буде. Бо так мені заплановане. Тут міскантус, тут таких 2 сторожа буде і буде гарненько. Масянь, відпочиваємо сьогодні? Там сьогодні в гості підемо. Та? Трошки в гості підемо, Сянь. Забула показати. А Вероніка ось такого кольору. Така блідорожева, така красива. Вона досить декоративна буде. Ось так. Гарненька така.